За два тижні дати пропозиції з приводу амбулаторії в нашій Михайлівській Рубіжівці, в Козинцях та в Діброві. А вам, Антон Михайлович, по Михайлівській Рубіжівці дати бачення вторинної ланки медицини. Перший заступник Ірпінського міського голови Олександр Маркушин доручив керівникам первинної і вторинної ланки медицини Ірпеня розробити стратегію розвитку охорони здоров'я для громад, які увійшли до Ірпінської ОТГ. Керівникам медичної галузі Ірпеня поставлено завдання за два тижні вивчити ситуацію і надати свої пропозиції. Першочергово ми вивчимо детально чисельність населення, розташування територіально даних центрів і взагалі пунктів населених. І надалі будемо вивчати можливість створення амбулаторій сімейного типу по цим населеним пунктам і розгалуження нашої мережі первинної медико-санітарної допомоги з цією метою, щоб створити доступну первинну медицину в цих регіонах. У нас є дві неділі часу для того, щоб вивчити взагалі інфраструктурні об'єкти, які є в цих регіонах, подивитися, які об'єкти, які мають відношення до медицини, з'ясувати потребу людей і потім приймати вже рішення стосовно організації процесу надання вторинної медичної допомоги. Паралельно з розробкою пропозицій у сфері охорони здоров'я ОТГ, в Ірпіні працюватимуть і над розвитком якісного транспортного сполучення між населеними пунктами. У ЖКГ Ірпінь отримало доручення розробити відповідний проект. За два тижні зробити пропозиції і дати мені по перевізникам, по сполученню між цими селищами до Ірпіня і робити напрацювання, робити проект нової дороги з Михайлівської Рубіжівки до Козинців.